початком війни великого напливу внутрішньо переміщених осіб до нашого краю керівництво області взяло питання підвищення цін на квартири під особливий контроль. Адже в такий складний час ніхто не може наживатися на біді і завищувати ціни на житло. Ми моніторимо ситуацію із житлом, ну так як ми і забезпечуємо житлом переселенців, то фіксувалися випадки звертання до нас з приводу того, що були не обґрунтоване підвищення цін на житло. Голова обласної військової адміністрації робив заяву з приводу цього, звертався до мешканців краю. Коливання цінової політики на житло пояснюється кількома факторами. Зростання цін на житло, по-перше, спровоковано зростанням попиту на нього, по-друге, зростанням попиту тих категорій людей, котрі приїжджають, і тими ціновими пропозиціями від тих людей, котрі приїжджають із запитом на це житло. Багато людей приїжджають із міст мільйонників, де вартість житла більша, ніж у нас, і вони у своїх пропозиціях на те, щоб зняти житло, і зазначають більшу ціну. Проте фіксуються і спроби необґрунтовано підзаробити на приїжджих українцях. Відомо, що на Закарпатті перехисток шукаючи не найбільша кількість вимушених переселенців. Недобросовісні власники помешкань бачать попит, а моментами користуються цим заради власної вигоди. Тому нещодавно в області запровадили гарячу лінію, куди кожен може звернутися та заявити щодо завищення ціни на оренду житла. Ну і, звичайно, є спекулятивна складова, є категорія громадян, котрі хочуть нажитися на цьому. Були випадки того, що пробували виселяти попередніх орендаторів цього житла. В кожному випадку ми намагаємось реагувати. Ще раз зазначу, що була заява голови військової адміністрації пана Микити. Були заяви профільних заступників, сформована гаряча телефонна лінія в обласній податковій адміністрації, куди такі звернення поступали і поступали до нас. В останній час їх набагато менше, тобто ситуація стабілізувалася. Ріелтори розповідають, що ціна на житло насамперед залежить від самих орендарів, адже вони готові платити по столичних цінах. Кожен шукає собі варіант відповідно до своїх фінансових можливостей. Так, зараз ми можемо спостерігати підвищення цін на житло. В першу чергу це відбувається, тому що приїжджі з різних областей України звикли платити більше, ніж зазвичай на Закарпатті. Тому ми спостерігаємо підвищення цін. Тобто із високого попиту з'являється така пропозиція. Звичайно, є люди, які спекулюють на цій проблемі. Вони будуть розцінені як мародери за умов воєнного стану. Тобто високі ціни на житло, перш за все, пояснюються тим, що більшість людей готові платити ці гроші. Так умовити, вони платять по київських цінах. Люди, що не мають такої можливості платити стільки за житло, шукають більш вигідні варіанти. І, знаєте, знаходять. Всі розуміють ситуацію і до кожного знаходять свій підхід. Станом на сьогодні на гарячу лінію вже почали надходити скарги. Згідно процедури, їх ще потрібно підтвердити. Людей просять вказувати адресу, імена та контакти недобросовісних орендодавців, а також уточнити, наскільки зросла вартість житла з початку війни. Ситуація на Закарпатті наразі залишається контрольованою.